Так, друзі, все піднімаючися схилом, от такий красень тут нам попадається. Ми ще тільки на схилі до гори піднімаємося. І от така перша знахідка в нас є. Ого, ого, оце вже виріс. Цей гриб вже виріс після приморозків. Тут були на схилах серйозні приморозки, у нас перший осінній такий гриб. Сьогодні знайшли першим. Краса! О, це мене знахідка порадувала. Значить, друзі, ще є гриби. Забираємо, йдемо далі. Знайшовши одного такого красення, вирішив ще позирати по грибницях. І не даремно, от бачите. От так із землі виривається ще один. Як він там так виріс? Ну так виріс. Це вже другий. Прекрасно. Дивимось далі. А цей замаскувався. Цей, друзі, замаскувався. Бачите, яка шапка на ньому. І ледве його помітив. Так, друзі, третій. Третій красень. Ще й який. Ого, яка нога потужна. Та ви що? Краса. І важкий досить. Гарний. Гарний, друзі. Ми вже піднялися на перший такий пагорб. І сьогоднішня наша мета знову на вершину. Горосмерек. Це в Карпатах така вершина. От хочемо знову піти туди подивитися, яка ситуація там сьогодні з грибами. 23 жовтня. Сьогодні погода зранку сонячна. Однак, ви бачите, який туман. Зараз пів на десяту уже. Поки ми сюди піднялися, знайшли отаких трьох красенів. Навіть не сподівався їх по дорозі знайти. Однак повезло. І що ж, йдемо далі. Ходім. От такий туман у горі. Так, друзі. Як у п'ятницю був на гриби, то в вихідні, в суботу, в неділю не ходив. В суботу працював, в неділю вирішив відпочити. Обіцяли цілий день дощ, але дощу як такого майже не було. Однак не ходив у неділю утвора. Сьогодні, думаю, от маю до обіду трошки часу. І піду перевірю, яка ситуація на схилах Смерека і на вершині із грибами. Міркую, що сьогодні будемо збирати тільки білі гриби, оскільки ці три мене дуже радують, вселяють надію, що гриби, знову хвиля, і ще білих грибів почалися. От ми вже майже вийшли на місце збору грибів. Тут вже бачите туман, така межа туману. От вниз ми знімаємо, ниже бачимо, туману немає. От Джерел з нами. А вище все в тумані. А прямо над нами ясне небо. От, будь ласка. Це тільки так на схилах Горосмерек. Туман такий. Це може то хмара. Не знаю, то нам мішати не буде, але така осінна погода, друзі. Ми зараз йдемо далі. Потроху піднімаємося і почнемо збір. Як буде вже цікаве щось, буде знахідка наступна, будемо включати.
Так, такі піддубики ще нам зустрічаються. Але ми їх не беремо. Не та сьогоднішня у нас назбирати білих грибів. І бажано би повну корзину, якби так у нас вийшло, було б чудово. Не знаю. Будемо шукати. Йдемо далі. Так, це в нас що? Ага, це в нас польський гриб. Так, польський гриб. Сироїжка біля нього. О, тут іще сироїжка. Зустрічаємо. Білого поки що не бачимо. Йдемо далі. Майже на вершину гори вийшов. Нічого не було. От. Перша знахідка тепер на схилах. От такий гриб. Знайшов все ж таки його. Файний. Друзі, ну що ж, це вже буде четвертий. І перший на схилах Смерика. Не знаю, чи чистити їх. Поки що не чистимо. Йдемо далі. Як дно застелить, будемо бачити, що є добрий врожай. Будемо чистити. Поки що шукаємо ще. Отак дивлюся на моховиків. Тут такі моховики ростуть. Ну, це не моховик. Там моховик. І поруч помічаю у листю отакого красення. Отакого красення ще бачимо. Білка його, я так розумію, зверху трошки погризла. Чи може то була мишка? Не знаю хто. Трошки шапку йому погризли. Але гриб прекрасний. О, слимак навіть на ньому є. Що ж, забираємо. Йдемо далі шукати. П'ятий є. І, друзі, ще одна знахідка. От такий зазирає гриб. Ну, як він там росте? Як він там росте, не знаю. Нога на ньому зруйнована і пів шапки зруйновано. Не знаю, половина шапки, якщо добре, то заберемо. Якщо ні, залишимо. Шукаємо далі. Ну що ж, друзі, половинка на сушку прекрасний буде гриб. Забираємо. І там зазирає на нас іще один красень. Йдемо дивитися, якому він стані. О, файний. Файний, друзі. От бачите, який гриб. О, шапку. О, чудовий гриб. Тоже чистимо в корзинку. І дивимось далі. І наступний білий гриб. От такий. Ну що ж, забираємо. Джері десь там бігає. Що ж, шукаємо далі. Піднялися трошки вище вже. Ну от. Майже на самій вершині гори Смерик. Ми ходимо тут і ще такого гриба. Ну, ногу йому відгризли. Шапка непогана, шапку заберемо. Подивимося потім. Гілка повом не маємо, гілки натрушуються трошки. Але то нічого. Йдемо далі. Джері бігає десь. А ми шукаємо білі гриби. І отакий красень нам зустрічається. Лісі. Йдемо до нього. Дивимося, в якому він стані. От такий. Файний білий гриб.
дивимося, вмикаємо його. О! Нога чиста, трошки підгризена, але гриб потужний і ще й не в поганому стані. Знизу ніби потемнів так гіменофор, але гриб дуже файний. Насправді твердий, здоровий. На сушку самий раз. Думаю, піде. Забираємо і шукаємо далі. Краса. І наступна знахідка, друзі. От такий гриб. От такий гриб. Будемо гумикати. О, нога довга. Ого! Це краса. Оце краса. Прекрасний гриб. І важкий. Супер. Чистимо корзинку. Йдемо далі. І ще одна знахідка. Ще один такий білий. Красень чекає. О! Тоже файний. Чудовий гриб. Чудово. Дивимось далі. І знову ще одного красення знаходимо. От такого. Тут серед махоморів. Він так нас тут і чекав. Тоже файний. Вроді файний. Подивимося. Нога міцна. Ого. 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 Приламали все ж таки. Ну. Ще ніби непоганий. Тут є поруч. Але цей вже здається все. Чи ні? Цей може вже і все. Так, це і все. Що Джері? Джері? Джері десь бігає за білками. Не видно його поки. Що ж, йдемо далі. Так, друзі. Наступна наша сьогоднішня знахідка. От такий красень. Вмикаємо його. Теж зрілий вже. Але непоганий. Файний гриб. Теж в корзинку несемо. Чудово. Майже все листя опало із бука. І у листю ще один красень. Беремо так листочки, гілочки і пробуємо його вмикати. Ну, теж трошки погризений корінь, нога. Заберемо. І дивимося ще. І ще одна знахідка. І ще один такий красень тут чекає. От, бачите, який листочка на ньому. Так, там Джері, Джері. А. Листочка забираємо. Отак, і красень. Ну, теж іще візьмемо сушити. Не зняв на відео цього, як знайшов такий білий тут ріс. Ну, думаю, такий невеличкий, нехай вже деякі гриби і не знімаю, не всі. Але побачив тут все одно красення. От такого. А цей вже кращий ще. О, прекрасний. Нігде не погризаний нічого. Нога тверда. Супер.
Файний, забираємо. Далі дивимося. А тут є ще один. Ось такий. Бачите, він росте. На цьому трошки ногу. Ногу трошки погризли. Але не сильно. Шукаємо далі. І знову щось знаходимо. Але коли ми хуморів будемо дивитися, так здається, що то ніби білий. Отак він білий. А то він так росте, щось його там тримає. Тут каміння. Десь серед каменів щось він там упирається. О! О! Але гриб файний. Прекрасний. Ногу трошки приламали. То нічого. Краса. Тим далі. А за цього я думав, то не білий. І шапку відламав. А то білий. От такий. Тепер забираємо. А там щось внизу ще є. Не знаю, що. Риба. Ідемо й за ними. І ще одна знахідка, друзі. От такий гриб. Самі зрілі вже сьогодні гриби, друзі. Молодих майже, як бачите, немає. Десь, не десь, по одному. Ну, але не лишати їх. Вони здорові, чистенькі. На сушку підуть самий раз. І ще одна наша знахідка, друзі. От такий гриб. Він вже вивернувся. Не знаю. Я його теж заберу. Дообслідуємо його, подивимося. Якщо годиться, то візьмемо знову. І знову знаходимо. Щось знаходимо. Теж зрілий, теж білий, уже зрілий гриб, непоганий. Цього теж корзинку. Нога підгризена. Так, дивимось далі. Ще один. Вчора був дощ, і вночі так само. І вони навіть порозмакали. Не кожного і беремо. Декотрих просто беру і залишаю, якщо дуже розмок. Не знаю. Нога ніби тверда. Шапка видно, що вже змучена трошки. Але як чистий гриб. Цей не знаю навіть. Цей навіть не знаю. Тут уже починає загнивати, бачите. Цього, напевно, залишимо, зважаючи. Він чистий має бути, але що зробиш? Отак відламую цю частину і дивимось. І не дуже чистий, хробачливий. Все, залишаємо. Йдемо далі. Тут зазирає ще, друзі, один. О, це вже кращий. Ну, все файний. Отаку красу забираємо. Ну, прекрасний. Тільки починає жовтіти. Краса. Звичайно, вдома ми ще то все передивимося. Може, частину із тих, що вже взяли в корзинку, навіть вдома ще забракуємо. Будемо бачити. Так, шукаємо далі. І, друзі, ще одного знайшов. І теж такого зрілого. От бачите, так росте. Іменофор майже згризли з нього. Але
Але гриб, гриб ніби, ніби все буде. Що ж, забираємо, йдемо далі. І чергова, друзі, знахідка. От такі два гриби. Один вивертається вже, один біля мухомора. Отакий росте. О. А цей... О. Цей вже все вивернувся. Трошки розмок, друзі, ну не знаю. Візьмемо і там бачу вище ще щось схоже на гриба. Дивіться. А ні, то є муховик. Ну що ж, добре. Шукаємо далі. І знову красень. І знову два. Один уже білка підгризла. Посипався вниз. А другий ніби непоганий. А такий. Теж ногу гризли йому. Але нічого, шапка файна. І ну, ще спробуємо. Опа. О, котиться. Тут бачите, скільки понищених повністю. Вон, бачите, це вже теж усе. Так, це ніби непоганий. Однак іще передивимося. Хто знає. Скільки тут іще може бути грибів хорошої якості. Мухоморів багато. Мухоморів дуже багато. Червоних. Муримухів. Тобто. А грибів треба пошукати. Ні, поки ніби не бачу. От тут знову щось бачимо. Бачимо знову щось схоже на гриба. Так, ідемо дивитися. Що то є? Білий. Білий. О, теж нога глибока була. О, це непоганий. Це непоганий. Цього забираємо. Дивимось далі. Так, тут бачу декілька грибів, уже все. Уже віджили своє. Але один, один ще треба подивитися. Ці вже все два. А це як? О! Угу. Навіть не знаю. Поставлю його в корзинку так зверху. Потім дообслідую, тому що... О, покотився. Тому що там, бачу, ще є гриб. Йдемо за ним. І не один там, а ще внизу тут є гриб. Ого. Ого. Оцей має бути добрий. О, файний. Це краса. Це одразу забираємо. Ого. Йдемо туди. Може тим. Так, як тут обійти? Як тут обійти? То він вже вверху у нас получається. Так, ниже. Ниже ніби нічого не бачимо. Ну, нехай. Йдемо за цим. Дивіться його. Так. Так. Цього ставимо. Чи даремно я за ним ішов, чи не даремно, не знаю. Ну, теж треба буде подивитися. Можливо, на сушку і піде. Що ж. Забираємо, йдемо до корзинка. І знаходимо. Знову красення такого знаходимо. О! Прекрасний. Чудовий гриб. Шапочка трошки відкололася. А ще одного бачу. Ще бачу там одного.
Так, ідемо за ним. Йдемо за ним. Так. Так. Який цей? О! Отакий в нього братик ще є. Два братика. Прекрасно. Чудові гриби. Файні. Забираємо. І шукаємо далі. А тут, да, бачу, і ще є один. Ще є один красень. О, теж файний. Чудовий. Файна шапочка. Забираємо. І тут у ріщу знайшов двох. Тут один, і другий он там. Бачите? Так, добре. Почнемо з цього. Будемо вмикати. О. Так. Ну що ж. Це є. Так, як нам до того добратися? Як нам до нього? Ого! Перелізти! Ого! Якось переліз. Так. Цей біля нього вже все. А цей який гриба, ну. О, це файний. О, краса. Друзі, краса. Дуже файний. Забираємо. О, за цим варто йти було. І шукаємо далі. От такі червоні мухомори ростуть. А тут поруч, серед мухоморів, зазирає ще й білий. От такий зазирає білий гриб. Не знаю, як він, в якому стані. Подивимося. Ну що ж, ще ніби й непоганий. Заберемо. Йдемо далі. Ага, йдемо далі. А там побачив ще теж щось зазирає. Серед гілок. Серед гілок зазирає ще гриб. Йдемо за ним. Ось так він там ховається. Ще й не один, тут ще й два. О, тут ще й два навіть, друзі. І навіть третього ще. Третього щось з'їло, згризло. А ці два красені чекають нас. Добре. Отак він виріс. Отак він собі виріс. І нас чекає. Прекрасний гриб. Так. А тут його братик. Ну теж. Теж заберемо. Супер. Такі серед мухоморів зустрічаються гриби. І ще, друзі, 23 жовтня. Ха. А там ще щось є. А що там? Це вже недобре. Навіть якщо і гриб, то вже, напевно, все. Так, то вже все, того залишимо. То гриб теж, але вже все. Білий. Такого вже не візьмемо. Хай розмножиться. Далі шукаємо. І вже фактично повертаючись, щось я звернув увагу, ще щось там є. Ще щось, друзі, тут є. Ну так, але і там бачу, і там бачу, що зазирає. О, ну дозбируємо. Дозбируємо іще потрошку. Тут шапку поставимо. Ідемо дивитися, що там внизу.
класно. Теж шапка була, так? О. Так. Шапка з білого гриба. Так само ногу відгризли, а шапка лишилася, а там моховик. Що ж, закриваємо, шапку забираємо, забираємо в корзинку, йдемо далі. Шапку поставив у корзину, тут зазираю у бік, щось там є корисним. Ось там, йдемо дивитися, тут що таке, теж білий. Теж білий, друзі. Не відпускає ліс. Ой. А, ну це вже все. Це лишаємо, це не беремо. Хто знає, там внизу ще можуть бути гриби. Да навіть не йшов. А там що? Ну вже знову білий. Схоже. І що я тут ще помітив? Змерзла була ромарія. А от поруч молоденька знову росте. Потепліло і гриби починають знову рости. Цікаво. Також росте такий піддубовик. От бачите, який великий виріс. Джері, ти ще не побіг до мій? Я вже думав, то вже дома. Поставив корзинку, тому що тут бачу ще гриба. Бачите? Виявляється, ще біля дороги росте такий білий гриб. Файний, файний. Слимака заберемо, відкинемо. Нога прекрасна, шапка трошки погризає, але нічого. Візьмемо. Чи нема ще десь? Це вже фактично повертаючись додому помітив я такого гриба. Чудово. Ну що, Джері, поранив лапку сьогодні десь, не знаю як. От зараз іде храмає. Ніби і не храмає, ніби вже й добре ходить. Ну іди, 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 Джері. Іди. Ходимо. А ні, храмає. Буду ще вдома дивитися. Що йому сталося з лапку? Ну що, Джері, будемо повертатися вже. Зійшли з гори. Наполовину схила вже. Назбирали ми сьогодні таку кількість грибів. Корзина повна. Фактично повна знову корзина білих. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба.
над головою. І до наступних, друзі, наших зустрічей. А вони будуть обов'язково. А ми зараз спускаємося тут вниз. І там в село. І додому чистити грибочки і сушити.